Я вітаю вас, кременчужани. Бажаю вам добре відпочити на Новий рік. Дуже багато свят зараз, навіть тих, яких ми не чекали всі з вами, але вони є. І саме головне, знаєте що? Саме головне вірити в те, що буде все добре. Це так і буде. Все наше життя відбувається за тим планом, який малюємо ми, який ми плануємо. Тому що коли ти позитивно будуєш своє життя, воно позитивно і відбувається. Завжди є якісь проблеми, завжди їх все більше і більше, кажеться. Але все-таки зараз свято, і я бажаю, щоб ви, навкруги вас були ті люди, які вас люблять, поважають, які вас підтримують. Тому що це найбільше щастя, коли є рядом ті люди, які є душею і серцем близькі тобі. Бажаю щастя всім нашим бабусям, дідусям, всім нашим чарівним жінкам, мужнім чоловікам. Я хочу, щоб ми тут будували сильну країну, сильний Кременчук. Зараз в цих умовах це є можливо, просто трішки треба розбиратися в ситуації, трішки треба, може, щось змінювати в житті, не боятися змін, і все буде добре. Дякую, вітаю зі святом!